Вітаю усіх, хто приєднався до нас в ефірі «Поділля Центр». Ви дивитеся новини. У студії ведуча Ольга Нісміянова. На 10 мільйонів гривень більше, аніж торік, отримала цього року Хмельниччина на реалізацію програми «Доступні ліки». Загалом з державного бюджету виділено 33 мільйони 121 тисяча гривень. Зросла і кількість аптечних закладів, які беруть участь у програмі. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, в області реалізують доступні ліки за рецептами 396 аптечних пунктів. У цьому році їх стало на 36 більше. Кошти у рамках урядової програми аптекам повертають місцеві казначейства. Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17 рік нас виділено 23 мільйони, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, це буде достатньо. Для того, щоб було, щоб аптеки не влазили в борги таким чином, бо сума була розподілена на, ну, якби, пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускаються рецепти. Як в області контролюють ціни на препарати, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», і чи вистачає грошей на її реалізацію у Хмельницькому, розповість моя колега Ірина Аріон у наступних випусках новин. Сьогодні у Хмельницькому розпочав роботу перший всеукраїнський форум старост об'єднаних територіальних громад. Як повідомив директор Центру підвищення кваліфікації управлінських кадрів Микола Баюк, Хмельниччина стала місцем його проведення через те, що кожний третій з обраних в Україні старост з нашої області. 17 січня 2016 року у нас відбулися перші вибори старост об'єднаної територіальної громади, і це була Гуменецька об'єднана територіальна громада. За цей період у нас на Хмельниччині вже обрано 205 старост із 653 старост всієї України. Яка потреба в даному форумі? Потреба в тому, що потрібно вже говорити про те, що зроблено, про те, які є проблеми і які в кожного із старост на старостинському округах є пріоритети вирішення тих проблем. Робота форуму розрахована на 2 дні. Сьогодні його теоретична та дискусійна частини. А от завтра учасникам форуму запропонують виїхати у громади. Вони будуть мати нагоду ознайомитися із кращими практиками роботи старост на старостинських округах в Полонській об'єднаній територіальній громаді, Війтовецькій, Волочиській, Сатанівській, Дунаєвецькій селищній, Дунаєвецькій міській об'єднаних територіальних громадах, а також у Гуменецькій об'єднаній територіальній громадах. Ось таких 6 локацій, де на протязі половину дня, 21 числа, учасники форуму зможуть попрацювати і подивитися, що у нас є, які у нас є проблеми, які у нас є здобутки. Участь у роботі форуму підтвердили 125 старост об'єднаних громад України і 185 старост Хмельниччини, зазначив Микола Баюк. Макет з культурної композиції «Очікування», яка може з'явитися у центрі Хмельницького, презентували сьогодні у кінотеатрі «Планета». Як розповів автор ідеї Андрій Олесь, це буде юнак з трояндою, який сидить на лавці і чекає на свою дівчину. Скульптуру виготовлять із бронзи. Її, за словами Андрія Олеся, має зробити майстер зі Львова Василь Здреник. Юнак із трояндою коштуватиме 680 тисяч гривень. На тепер автор проекту шукає гроші на реалізацію скульптурної композиції. Юноша, который ждет девушку, это юнак, який чекає дівчину. Це вічні страждання, це вічна історія, яка не проходить з покоління в покоління. Ви, жінки, обожнюєте запізнюватись, як би там не було. Чоловікам доводиться чекати. Це та гама почуттів, переживань, напруги, сумніви, які виникають у молодого хлопця, коли він чекає свою дівчину. Оце все має бути реалізоване у цій скульптурній композиції. Детальніше про скульптурну композицію та місце, де її планують встановити, розповімо у випуску новин о 17-й. Хмельницький поет і журналіст Анатолій Ненцінський став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Диплом та винагороду у розмірі 10 тисяч гривень йому присудили за літературно-художнє видання «Побачення собою». Вручення відбулося сьогодні в обласному літературному музеї.
Мінцінському Анатолію Йосиповичу, члену Національної спілки письменників України, за літературно-художні видання «Побачення собою». Він стає лауреатом цього року. Диплом я вручаю. Є вірші вічні, наче дзвони віщі, аж терпнуть душі в піднебесним віражі. І є душа, що скучила за віршем, якого треба просто для душі. З цією думкою я і уклав нову свою книжку, книгу другу вибраного «Побачення з собою». І думаю, що читач оцінить її так, як треба, і прочитає і елітний, і пересічний читач з задоволенням. А головне, чому я думаю, що книжка мені вдалась цього разу, те, що вона удостоїлась премії імені Миколи Федунця. Нагадаю, цю премію за кращу поетичну збірку присуджують четвертий рік поспіль. Нагородження щоразу відбувається 20 червня у День пам'яті Миколи Федунця. Більше про усе розкаже моя колега Ірина Хижа у випуску о 17-й годині. Від забуття до відкриття. Із такою назвою наступної середи, 27 червня, у галереї мистецтв Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відбудеться відкритий захист бакалаврських робіт студентів спеціальності «Реставрація творів мистецтва» університету імені Івана Огієнка. Як повідомила зберігач фондів музею Інна Швець, початок заходу о 10-й годині, вхід вільний. Загалом в експозиції будуть представлені 6 робіт. Це живописні твори, які зберігалися у фондах історичного музею і які були відреставровані студентами нашого Кам'янець-Подільського університету. Загалом будуть іконописні роботи і дві роботи Жудіна. Під час захисту роботи можна буде побачити, потім роботи будуть забрані у фонди, їх будуть вдягати в рами. І вже коли буде формуватися наступна виставка, куди вони потраплять, чи в іконописний зал, чи в зал портретів. За словами Інни Швець, студенти університету за 9 років відреставрували більше сотні творів мистецтва із фондів музею. Вже відреставровано понад 100 робіт. Загалом на сьогоднішній день роботи, які виставлені у нас в картині галереї, це і роботи Жудіна, це і іконописні роботи, і також портретні роботи, це всі роботи, які були відреставровані. Зараз на реставрації в нас знаходиться десь понад 50 робіт. Стрічку «Пригоди Паттінгтона 2» просто неба і безоплатно зможуть переглянути хмельничани. Показ відбудеться на стадіоні Хмельницького національного університету. Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Козак, цьогорічний сезон вуличного кіно розпочався 7 червня. Тоді містянам запропонували переглянути мультфільм «Таємниця Коко». «Пригоди Паттінгтона 2» покажуть у четвер, 21 червня. На 9-ту годину запрошуємо усіх, а плануємо десь почати 9:30, тому що все залежить від заходу сонця. Там якраз екран так розміщений, що останні промені сонця, вони ще на нього потрапляють і, на жаль, не буде видно зображення. Якщо буде дощ, швиденько спробуємо повідомити на представників засобів інформації, що, на жаль, перегляд переноситься, тому що тенденція цього літа, що хочемо протягом літа робити такі перегляди. Бо попередні роки підлаштовувалися в першу чергу під студентів, тому що це був студентський кінотеатр. Якщо в них канікули, то ми, в принципі, вже липень-серпень ці фільми не переглядаємо, а вже вересні, коли ще є хороша погода, декілька переглядів є можливість зробити. А цього літа вже, в принципі, хочемо і запрошувати хмельничан, щоб протягом літа кінотеатр функціонував. На тепер це все. Зичу усім гарних новин і побачимося в ефірі. Нагадаю, наступний інформаційний випуск о 17-й годині.